представники хіміка, спершу свого гравцю Сергій Павлов, твій коментар погляд. Хотів би поздравити будівельників, хороша команда, укомплектована на всіх позиціях, опитні гравці всі. Ми провалились, по-моєму, везде, все проіграли. Хотілося б звинитися перед фанатами, перед руководством. Проіграли в першу чергу в борьбі. Сразу в першу четверті, сколько? 29 очков пропустили. Плохо почали, і потім воно все так і пішло. Не змогли переманити. Питання гравцю. Дякую. Добрий вечір, поздравляю будівельник з победою. І хорошу ігру сьогодні показали, як в защиті, так і в нападенні. В нападенні наказали всі наші славні міста, да, і как бы, использовали той ресурс, який у них є, грали з двома большими. К сожалению, да, не змогли ми тут справитися. Дуже багато забили нам очков непосредственно центровые, это Санду, да, и Миша Анисимов, тут мы испытывали самые большие проблемы. И одна из самых основных причин, по которой так сегодня получилось, это не было, знаете, той энергии максимально, да, то есть мы не смогли как бы бороться за каждый мяч, да, умирать и проиграли потом уже непосредственно на каждом участке площадки. Поэтому я думаю, что самая основная причина поражения, еще раз, победили с победой. Через два дня у нас важный игрок Черкаса. Який взагалі був план на гру, за рахунок чого збиралися перемагати будівельник? Вже командної гри, да, то що сьогодні не вийшло, не вдалося. Да. Всі знають, як ви важко добралися до Києва. Можливо, це ще якийсь відтинок на плаву? Ну, я не знаю, жалуватися не збираюся, не буду говорити про те, що це причина. Питання тренера. Якщо можна спитати вопрос по Черкасам, просто по суперника, на формату треба встановитися хіміку. Черкаси, що дуже хороша команда, да, дуже хороша команда, дуже хорошо укомплектована на всіх позиціях, дуже великий состав у них. Я маю состав по росту, да, то есть, как бы, Саша Кочинка грає на второй позиції, да, дуже мощний, мощний игрок, на которого ти теж должен ставити большого игрока, потому что сразу тебя накажет внизу под лицом Вова Коня, которого мы хорошо знаем, да, плюс Джефферсон очень хороший центр, плюс готовый американский ребят, который подписали. Наша команда очень хорошо укомплектована, поэтому я думаю, что точно нелегко будет. Успієте встановитися морально хоча сьогодні? Яка ціль у хіміка в цьому чемпіонаті і чи планується, ну, якісь докомплектація команди? Тому, ну, що... На даний момент по докомплектації розговорів ніяких немає. А цілі, знаєте, як ми стараємося двигатися до великої. Тому, знаєте, ставиш на кожну гру максимальну задачу. Віруєш, віруєш далі. Зробимо максимально можливо. Як ви взагалі їхали сюди? Тому що різна інформація є. Ну, наскільки важко ви добирались в Київ? Ну, написано, по-моєму, на сайті федерації, що буде добиратися. Дякую. Спасибо большое, до свидания.